1 травня цього року перерахунок субсидій на наступний опалювальний сезон відбудеться автоматично. Громадянам уже не потрібно особисто звертатись до відповідних органів. Наразі таких справ в управлінні соцзахисту Закарпаття понад 125 тисяч. По-новому подавати декларацію мають лише ті, в кого змінився склад СМІ, або якщо ви змінили надавача послуг. Подати лише тим громадянам, у яких відбулися зміни у складі сім'ї, тобто померли або зареєструвалися. Одержувачі субсидій, які орендували житлове приміщення. У нас є такі проблеми, коли ЖЕК уже припиняє надавати послуги. Людина переходить, укладає договір із ОСББ, але про це не повідомляє орган соцзахисту. За новими правилами перерахунку субсидій ви маєте повідомляти і про покупки, вартість яких понад 50 тисяч гривень. Це не означає, що вам відмовлять у субсидії. Рішення надавати її чи ні буде приймати спеціальна комісія. Вона і визначатиме, для чого та з якою метою ви придбали певний товар чи скористалися послугою такої вартості. Якщо вони купили будинок з метою розширення житлової площі для багатодітної сім'ї, також за рішенням комісії можливо призначити таку житлову субсидію. По-новому обчислюється і середній дохід сім'ї уже не за попередній рік, а за 4 квартали перед зверненням за субсидію. Тож на її перерахунок уже з цього року випливає і підвищена мінімалка. Більшість запитаних нами ужгородців кажуть, субсидії більш-менш вистачає, але є громадяни, яким вдається навіть заощадити. Что значит выгодно? Какой есть еще выбор? Котел. Я субсидии получаю, так что мне фактически нормально. Субсидии дают. Субсидия допомагает, конечно. В якійсь мірі. Там же не дают багато. Конечно, и субсидии достаточно выгодно. Государство заботится. Я снимаю каждый раз счетчик и слежу. У меня теплая квартира. Зачем я должна топить так, чтобы потом субсидий не хватило? У меня даже всегда плюс. Зверніть увагу і на те, що кількість спожитого газу в неопалювальний сезон так само впливає на вашу субсидію. Особливо ощадні споживачі можуть отримати кошти за свою економію. Списки таких вже мають підготувати до вересня поточного року.